Окупаційні чиновники на чолі з Сергієм Аксьоновим заздалегідь збираються на Баштерекзуйському водозаборі неподалік від Сімферополя. Чекають на свого куратора, російського віце-прем'єра Марата Хуснулліна. Той являється з неба. Високий чин прибув до окупованого Криму перевірити, чи працює водозабір, в який окупанти вклали величезні гроші. Офіційно він в експлуатації з 16 березня. Давайте, запускайте насосну станцію. Огонь. Вода з цих артезіанських свердловин іде до Сімферополя. Це дало окупантам привід для хизування. Мовляв, санкції не перешкода. Але цього б не сталося, якби не насоси датської компанії «Ґрунтфос». Їх до окупованого Криму доставляють в обхід санкцій. Про це дізналися журналісти видання «Дольче Вейлі». Датський концерн постачає насоси своїй дочірній компанії в Росії «Ґрунтфос Істра». Формально це не порушує закон про санкції. Якщо у процесі продажу у нас з'являються підозри про можливе порушення санкцій, ми вимагаємо назвати кінцевого споживача. Наше внутрішнє розслідування не виявило жодних транзакцій або кореспонденції, яка вказувала б на недотримання наших внутрішніх правил. Але дочка вже керується російським законодавством і не звітує про кінцевого покупця. Їм виявилась московська компанія ВДК «Автоматика». Вона і поставила датські насоси до окупованого півострова. Наразі з'ясовувати, чи знали в компанії «Ґрунтфос» про постачання насосів до Криму, буде датське відомство експортного контролю. Відповідно до статті 110 С Кримінального кодексу Данії, покаранням за порушення санкцій є штраф або тюремне ув'язнення терміном до 4 місяців, при обтяжуючих обставинах – до 4 років. Радість окупантів від того, що змогли надурити Європу та обійти санкції, буде недовгою, кажуть експерти. Відкачка води з артезіанських свердловин не вирішить проблему дефіциту води в окупованому Криму. У багатьох містах окупованого півострову досі діють обмеження на водопостачання. До того ж, замість питної, запаси якої закінчаться через декілька років, у свердловинах з'явиться солона вода. Так вже відбувається на півдні півострова. Опріснювати морську воду занадто дорого. Та знову ж заважають санкції, бо своїх технологій для цього в Росії немає. Незаконно засудженому координатору Кримської солідарності Сервєру Мустафаєву 35. День народження він зустрічає в російській колонії, куди окупанти запроторили його на 14 років. За надуманими звинуваченнями в тероризмі. На підтримку політв'язні звернулася депутатка Європарламенту від Польщі Анна Фотига. На своїй сторінці у Фейсбуці кримсько-татарською мовою побажала Сервєру Мустафаєву сил, здоров'я та якнайшвидше вийти на свободу. І додала, що Крим – це Україна. Людина, яка завжди думає про свою батьківщину, свободу та свій народ. В твій день народження я бажаю тобі всього найкращого, рішучості, сили духу, міцного здоров'я, вірити в те, що ми побачимо вільний Крим вже найближчим часом. Кримський вечір у середмісті Берліна. Біля Бранденбурзьких воріт німецької столиці нагадали про злочини російської окупаційної влади в Криму. В рамках місячної акції «Зупиніть терор Путіна» на галявині розмістили портрети жертв російського диктатора. Серед них учасниця Революції Гідності та війни на Сході Аміна Окуєва, яка загинула у 2017 році. А також перша жертва російських окупантів – кримський татарин Решат Аметов, який зазнав нелюдських катувань та загинув у 2014 році. В центрі композиції фігура Путіна з написом «Він вбивця». Так організатори акції хотіли нагадати світовій спільноті про злочини російської окупаційної влади та кричущі порушення прав людини. Окупанти обстріляли лікарню в Красногорівці, що на Донеччині. Пошкоджена машина швидкої допомоги та будівля одного з корпусів, де лікуються 45 пацієнтів з ковід та пневмонією. Перебито комунікації, в лікарні немає світла, але люди не постраждали. За даними бійців 28-ї бригади, містечко, яке межує з окупованим Донецьком, обстріляли великим калібром. Можливо, з танка. Крім того, окупанти 6 разів обстріляли українські позиції зі 120-х мінометів, гранатометів та кулеметів. В українському війську без втрат. Неподалік Авдіївки російські окупанти здійснили обстріл від позицій наших захисників із великокаліберних кулеметів, а біля селища Луганське ще й з гранатометів різних систем. У районі населених пунктів Новолуганське, Зайцеве, Шуми, Південне, Залізне, Кримське, Торецьк та Новгородське був помічений проліт ворожого БПЛА типу Орлан-10 з перетином лінії розмежування. Безпілотник був своєчасно подавлений засобами РЕБ.
Загроза нападу Росії з території окупованого Криму зберігається. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявив голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Незважаючи на часткове відведення військ, перекинутих на окупований півострів з Росії, стратегічні задуми Кремля невідомі, повідомив глава прикордонної служби. До того ж, за його інформацією, поки не спостерігається відведення російських військ з військових таборів, розгорнутих у східного кордону України, зокрема у Воронезькій області. Ми можемо дещо бачити і дещо чути, але знати стратегічні задуми військово-політичного керівництва Російської Федерації, на жаль, ми не можемо. Чисто теоретично така можливість існує. Це угрупування може почати вторгнення на територію України з території тимчасово окупованого Криму. Відведення почалося, але ж до цього було і нарощування тих сил, які вже були. Ви ж розумієте, що не можна одномоментно вивести таку кількість військовослужбовців, таку кількість зброї і військової техніки. Землю колаборанта повернули громаді. Господарський суд Херсона зобов'язав Надію Німітулаєву, дружину Сейтуміра Німітулаєва, який у 2014 році втік до окупованого Криму, повернути ділянку через невиплату орендної плати. Ділянка площею у 10 гектарів, вартістю понад 6 мільйонів гривень, розташована на Арабатській стрілці на березі Азовського моря. Орендну угоду уклали ще в 2008 році терміном на 49 років з Генічеською райадміністрацією, яку тоді очолював Німітулаєв. З 2018 року заборгованість склала понад 200 тисяч гривень. Ні Надія Німітулаєва, ні її представники до суду не з'явилися. Відтак, Стрілківська сільська рада повернула власність над землею. Сам Сейтумір Німітулаєв у 2014 році допомагав окупантам. Тому його звинувачують у державній зраді, сепаратизмі та посяганні на суверенітет України. Його багатомільйонні статки, майно і тисячі гектари земельних угідь на Херсонщині арештовані. Проте затримати самого Німітулаєва так і не вдалося. З 2014 року він переховується в окупованому Криму, де створив і очолив колаборантську організацію «Карамбар-Ліга». За час пандемії внаслідок ковіда померли вже більше 45 тисяч українців. З них 161 людина минулої доби. Виявлено ще 2576 нових пацієнтів з коронавірусом, а одужали 7728 людей. Найбільше нових випадків заражень минулої доби фіксували на Харківщині, Донеччині, Одещині, Дніпропетровщині та Черкащині. Міністерство охорони здоров'я бачить позитивну динаміку. В червоній зоні карантинних обмежень лишаються тільки Полтавська, Запорізька та Сумська області. А в окупованому Криму за час пандемії виявили більше 14 тисяч інфікованих. Принаймні такі дані наводить окупаційна влада. Минулої доби на півострові зафіксовано 118 нових пацієнтів, ще 8 померли. У Непалі ситуація з ковідом вийшла з-під контролю. 2 тижні тому в країні реєстрували менше 1000 нових випадків за добу. Наразі понад 7300. Лікарні не справляються з навантаженням, не вистачає місць і медикаментів. Перевантажені і крематорії. Тож Катманду змушені палити загиблих під відкритим небом. Прем'єр-міністр Непалу звернувся за допомогою до міжнародного співтовариства. Ми живемо у світі, в якому всі тісно пов'язані, всі в небезпеці. Саме тому я звертаюся до наших сусідів, дружніх країн і міжнародних організацій з проханням допомогти вакцинами, діагностичними та кисневими наборами, обладнанням, ліками для інтенсивної терапії. Через важкий епідеміологічний стан з 3 травня в країні вже скасовано всі внутрішні авіарейси. З 6 травня призупиняється міжнародне авіасполучення. В Катманду оголошено локдаун до 14 травня. Після річного карантину Нью-Йорк готується до нормального життя. З 1 липня мають скасувати обмежувальні заходи, обіцяє мер міста. І це завдяки масштабній вакцинації. З 8 мільйонів мешканців щепились від COVID-19 6 мільйонів 300 тисяч. Наразі 36% дорослих вже отримали по 2 дози препарату, а решта – як мінімум 1 дозу. Тепер ми можемо поставити перед собою цю мету, оскільки постійно рухаємося вперед. Все більше і більше вакцинованих, все менше і менше заражень. З 1 липня відкриються ресторани, театри і магазини. І тоді, можливо, відновиться туризм. Ми раді, що скоро все буде працювати в звичайному режимі і раді бути першими, хто готовий повернутися до нормальної роботи. Це означає, що ми повертаємося в правильне русло. Все приходить в норму. Приємно побачити кінець пандемії, яка забрала багато життів. Мені тепер спокійно і я щасливий.
Рік тому Нью-Йорк був епіцентром епідемії в США. Тіла померлих зберігали в рефрижераторах, а конференц-центр імені Джейкоба Джейвідса перетворили в тимчасовий госпіталь. Загалом зареєстровано понад 920 тисяч випадків COVID-19, померли 32 тисячі. Наразі плани нью-йоркського мера, що має схвалити губернатор штату. Ймовірно, обмеження скасують за 3 дні до важливої для американців дати – 4 липня, Дня Незалежності США.